Welcome everyone. Вітаю всіх на цьому дуже важливому заході. Пане президенте, ви маєте слово. Пане спікере, пані прем'єр-міністр, члени уряду та фолькітингу, данські народи, 40 ракет. Кожного дня саме стільки різних, але однаково смертоносних ракет російські війська застосовують проти нашої держави, проти України. Це середній рівень на добу – 40. Більше 1370 ракет застосовано вже за трохи більше, ніж місяць повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Сьогодні вранці російські ракети ударили по одному з наших південних міст – Миколаєву, місту Корабелів. Абсолютно мирному місту, абсолютно, яке мріяло тільки про одне – повернути собі славу центру кораблебудування на Чорному морі. Внаслідок цього удару зруйнована будівля обласної адміністрації. На цей час відомо, що 7 людей загинуло, 22 людини поранені. Розбір завалів продовжується. Жодних войовничих мрій у миколаївців не було. Вони не представляли жодної загрози для Росії. Але і вони, як і всі інші, повірте мені, українці, стали мішенню для російських військ, для ракет, авіабомб, реактивної артилерії, мінометів. Загальну кількість засобів ураження, які російські війська вже використали проти наших людей на нашій землі, просто неможливо порахувати. Але можна сказати, що інтенсивність і жорстокість бойових дій, які ведуться проти нас, вийшли на рівень навіть вищий, ніж це було під час Другої світової війни. Найбільш руйнівної війни для Європи. Місяць бойових дій. А у нас вже не одне місто, не два, а цілий чорний перелік міст, які зруйновані вщент російськими бомбардуваннями. Ще у десятках міст, містечок, маленьких сіл, частково спалені житлові райони, зруйнована інфраструктура, підірвані підприємства, на яких працювали люди. Живі, звичайні люди. Одних тільки освітніх закладів, університетів, шкіл, дитячих садочків зруйновано 773. Уявіть собі, а ще десятки лікарень, ще церкви, навіть меморіали. Жертвам Голокосту стали мішенями. Мета російських військ у цій війні повністю знищити будь-яку основу для нормального життя українського народу. Окупанти свідомо роблять так, щоб від України нічого живого не залишилось. Тільки руїни, тільки біженці. Вже більше 10 мільйонів українців покинули рідні місця через бойові дії. Майже 4 мільйони українців виїхали за межі нашої держави. У більшості це жінки і діти. Історії цих людей сповнені жаху. У тих районах, куди зайшли російські військові, і досі на узбіччі доріг багато спалених, розстріляних машин. Сотні таких автівок і їхніх залишків. Окупанти вбивали мирних людей навіть тоді, коли вони намагалися просто врятуватися. Разом з нашими переселенцями в Європі та у західних областях є діти, яких просто підбирали дорогою біля трупів їхніх батьків. У нашому місті Маріуполь, яке більше 3 тижнів вже заблоковано російськими військами, ще залишаються до 100 000 людей. Поки був сніг, люди розтоплювали його і так отримували воду. Увесь цей час ми не можемо доставити в місто гуманітарні вантажі. Їх просто блокують. Воду, їжу, медикаменти – все блокують російські військові. Більше 90% усіх будівель Маріуполя зруйновані повністю обстрілами та бомбами. Але російська авіація наносить авіаудари, не зупиняючись. Вони цілеспрямовано підривають навіть укриття, про які точно знають, що там ховаються мирні люди, ховаються жінки, діти, старі люди.
Те, що російські війська роблять з Маріуполем, це злочин проти людства, який скоюється буквально в прямому ефірі на очах у всієї планети. Чому це взагалі стало можливо? Чому світ не може зупинити цей потік воєнних злочинів в Росії, який не вичерпується з 24 лютого цього року? Відповідь дуже проста і цинічна. Люди, які ухвалюють рішення в Росії, сподіваються, що їм і це зійде з рук. Санкції? Вони думають, що їм вдасться обходити. Ембарго на російську нафту? Вони бачать, що це і далі не йде поки. Поки нічого, ніж просто розмови на цю важливу тему. І занепокоєння. Постійні занепокоєння. Міжнародний трибунал, вони знають, що потрібні роки, щоб притягнути конкретних винуватців до відповідальності. Тому ми звертаємось і до вас, і до всієї демократичної спільноти світу. Санкції проти Росії треба посилювати постійно. Треба відмовлятись від російської нафти. Треба блокувати торгівлю з Російською Федерацією. Треба закривати порти для російських суден. І це має бути солідарна політика Європейського Союзу. Усіх держав-членів. Усіх. Саме ви у Данії, в країні, звідки походять базові принципи Євросоюзу, копенгагенські критерії, можете відчути найбільше, наскільки важливо, щоб працювала загальноєвропейська солідарність у тиску на Росію. Бо цей тиск заради того, щоб Росія шукала мир. Це тиск заради того, щоб дати необхідний захист усім тим базовим цінностям, на яких побудовано життя у Європі, які зараз повністю розтоптані Росією в Україні. Що можна сказати про захист прав людини чи про свободу на європейському континенті, якщо немає такого злочину проти людей і людяності в цілому, який би не скоїли окупанти? Вони депортують наших людей на територію Росії силою, гвалтують жінок, неповнолітніх дівчат, займаються мародерством. Вони вивезли в Росію вже більше 2000 дітей. І ми не знаємо, де вони. Ми не маємо навіть повного переліку цих дітей. Чи є у них родини? Як вони потім знайдуть своїх рідних, близьких людей? Рівень зла, який принесли на нашу землю, нормальній людині, було би просто неможливо уявити. І тому я закликаю вас на рівні Європейського Союзу піднімати питання про солідарність у захисті свободи, у захисті людяності. Не може бути в Європі філіалів Росії, які розколюють ЄС зсередини, які намагаються допомогти Росії заробити якнайбільше грошей навіть зараз. Всі прекрасно знають, хто у Європейському Союзі протистоїть людяності і здоровому глузду. Хто не робить взагалі нічого, щоб допомогти встановити мир в Україні. Це повинно припинитись. І Європа має перестати слухати будь-які виправдання від офіційного Будапешту. Я вдячний Данії за принциповість. Дякую кожному і кожній. Вдячний вашим людям, які допомагають Україні та допомагають українцям. Вашим компаніям, які вирішили залишити російський ринок. Мерск, ЮСК, Лего, Вестас, ДСВ, Арла Фудс, Карлсберг та багато, багато інших компаній, інших, які прийняли це важливе рішення. Але я прошу вас не зупинятись, бути лідерами в Європі у просуванні реально необхідних всім нам рішень. Ще задовго до цієї війни було очевидним, що людство має скорочувати використання викопного палива. Ера вугілля, нафти нанесли навколишньому середовищу, нашій планеті, в цілому дуже серйозні шкоди. Зелені технології, зелена енергетика стали логічною і справедливою відповіддю на цей виклик.
Європейська політика вже направлена на скорочення споживання екологічно небезпечних ресурсів. Але російська агресія проти України та проти усього, на чому побудовано життя у Європі, є аргументом, щоб прискорювати зелену трансформацію на континенті. Європа має відмовитись від російської нафти. Відмовитись якнайшвидше. Бо саме шалені доходи від енергоресурсів дозволяють керівництву Росії бути зухвалими. Порушувати загальновизнані правила, просувати ненависть проти інших народів, проти нас і руйнувати життя сусідніх країн. Якби треба було знайти повну протилежність тому, що у вашій країні називається законом Янте, то це був би закон російської нафти. Я впевнений, що ми разом, тільки разом з усіма європейцями, з усіма відповідальними державами на планеті зможемо подолати цю катастрофу, зможемо повернутися до миру, зможемо жити разом в європейській родині. Я сподіваюся, що це станеться вже дуже скоро, але це залежить від того, наскільки послідовними, принциповими ми будемо залишатися у цей складний час. У час, коли війна триває. Проте ми не маємо права думати зараз тільки про війну. Ми знаємо, що буде мир. Ми знаємо, що ми зможемо повернутися до нормального мирного життя. І тому вже зараз я хочу вас запросити приєднуватись до нашої ініціативи відбудови України. Після війни, після нашої перемоги, ваші компанії, ваших спеціалістів запрошуємо, вашу державу. Знаючи ваш потенціал, вашу творчу, економічну потугу, я пропоную вашій країні взяти шефство над одним із наших прекрасних регіонів. Після війни, а вже ж після війни, Миколаїв, місто корабелів, може стати таким містом, таким регіоном, який об'єднає нас з вами ще більше, який Данія може допомогти відновити. Пані та панове, данські народи, зараз в Україні чорні часи. Тисячі свічок ставлять у наших церквах в пам'ять про людей, чиї життя забрала ця війна. Я знаю, що для вас тепле світло свічок – це синонім домашнього затишку, звичайного доброго людського життя. Життя, яке сьогодні в Україні для багатьох стало нездійсненою мрією. Російське вторгнення – продовжується. Але я вірю, я знаю, що ми зможемо повернутися до миру. Я прошу вас сьогодні вдома, ввечері, запалити свічку в пам'ять про усіх українців, чиє життя забрала російська агресія. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за нашу свободу, світову свободу. Слава Україні! Слава Україні!